Підсумували спортивний рік і нагородили кращих тренерів, працівників фізичної культури, спортсменів та усіх, хто долучається до розвитку спорту в області. Протягом минулого року наші земляки здобули понад 200 медалей різного гатунку. Серед найважливіших – олімпійське золото. Про спортивні емоції у сюжеті номінанта програми «Спортивна журналістика» Тамари Заєць. Спорт завжди був засобом виховання. Його ціль – робити людей кращими, сильнішими, впевненішими. Хтось з дитинства мріяв про високі спортивні досягнення, хтось випадково зазирнув у спортивний зал і таки встиг підкорити вершини. Чому стають спортсменами і чи легка ця ніша, однозначно відповісти важко. Однак, без сумніву, це та сфера, яка охоплює найбільшу кількість шанувальників. Тернопільщина – перша в історії існування краю. Отримали олімпійську чемпіонку, якраз коли в Києві ділилася корона медалі, наша Олена Підгрушна тоді з українським прапором робила цю медаль для, в першу чергу, для України, потім вже, можливо, для себе, для свого клубу, для своїх однодумців, спільно з командою. Хотілося привітати усіх з цим величним святом, відзначенням наших спортсменів в області, які показали приклад мужності, показали приклад самовіддачі усіх змаганнях, які були у 2014 році. У спорті, як і в державі, цьогоріч зміни. Не на спортивні майданчики, а на фронт пішло багато спортсменів. Відтак, на вимогу часу вперше організатори долучили номінацію «Спортивні герої». На жаль, на війні серед численних втрат і троє фріфайтерів – вихованців спортивного клубу «Характерник» Роман Іляшенко, Орест Квач та Андрій Юркевич. Рідних, які отримали нагороди, зустрічали стоячи оваціями. Якщо б можна було, я би хотів замінити всіх цих хлопців, які пішли на фронт з собою, щоб вони туди не попадали, тому що насправді мені шкода, що вони там, не для того, як би хотілося, щоб вони займалися. От. А так, величезне відчуття втрати просто близьких людей, втрати для себе як для друга, втрати як для тренера, але і втрати як для України, тому що тих хлопців, яких сьогодні згадували посмертно, це для мене це одні з кращих українців, які були в моєму житті. Багато нагороджених спортсменів зараз перебувають на змаганнях та навчально-тренувальних зборах. Особлива увага до біатлоністів, які найбільше поповнили медалями спортивну скарбницю краю. Добрі результати в армспорті, легкій атлетиці, маунтенбайку. Висловальник Ельнур Ахадов вперше визнаний кращим спортсменом. Попередній рік для нього був насичений, але результат виправдав зусилля. У складі каної четвірки виграв чемпіонат світу. Для мене відзнака – це означає, що побачили мій результат, цінять його і радуються за те, що я здобуваю такі результати. Петрове, батько і син, тренер і спортсмен. Обоє Віктори, обоє люблять бокс, мріють про золото Олімпіади. Торік наблизилися на крок до її здійснення. Віктор молодший у п'ятірці сильніших на юнацьких Олімпійських іграх. Спорт у спадок відповідально і для учня, і для наставника. Результат досягається дуже важкою працею. Це щоденні тренування і зранку, і днем, і вечором. Ну і натхнення, і бажання, щоб і сила волі, щоб заставити себе йти до мрії, яку ми собі намітили. Тренуватися під керівництвом батька легше чи важче? Ну, як? Тут не можна так аж сказати. Але як, може легше тим, що він весь час біля мене, він мене відчуває, він знає, що мені треба. Був би ну, просто тренер, може він би ну, того не бачив, там, навіть просто як в мене там, справи, як я самопочуття. Він то все відчуває, він все бачить, може й тим чуть-чуть легше. Залишається побажати гідного суперника та впевнених перемог.